Нове штормове попередження. У 4 областях заблоковані автошляхи. Війна з поправкою на погодні умови. Останні новини з фронту. Не буде стіни на кордоні, не буде грошей для уряду. Трамп висунув ультиматум. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. За 2 години в Україні спливає термін дії воєнного стану. Згідно з інформацією джерел, в адміністрації президента о 14:00 на засідання збереться Рада з нацбезпеки та оборони. Особливий режим запровадили 26 листопада на 30 діб у 10 областях, розташованих уздовж російської та придністровської ділянки українсько-молдовського кордону, а також на узбережжі Чорного й Азовського морів. Протягом місяця у кількох регіонах проводили збори особового складу оперативного резерву. 10 днів тому Петро Порошенко заявив, що воєнний стан в Україні не буде продовжений, якщо Росія не наважиться на повномасштабне вторгнення. Нагадаю, приводом для його оголошення стало незаконне захоплення росіянами українських кораблів у районі Керченської протоки. Українські моряки надалі перебуватимуть у московському СІЗО. Це рішення так званого Верховного суду Криму. Він відхилив апеляцію на арешт 5 українських військовополонених. Усі вони залишаються у СІЗО до 24 січня наступного року. Сьогодні в окупованому Криму розглядатимуть скаргу на тримання під вартою ще 5 українців. 24 моряки були захоплені в полон російськими військами наприкінці листопада. Одного армійця поранено минулої доби на сході країни. Російські бойовики відкривали вогонь 5 разів. З мінометів, зокрема, і важких, били по Кримському та Золотому-4 на Луганщині. З гранатометів обстрілювали позиції військових під Авдіївкою. Сьогодні вночі ворог атакував на Маріупольському напрямку, поблизу Гнутового. Армійці відкривали вогонь у відповідь. Одного окупанта знищено, 2 поранено. Більше про ситуацію на передовій знає Ігор Левинок. 82-ми, буквально це було 2 години дня, прилетіло, мабуть, штук 6 прилетіло. В околиці Донецька позиції армійців неподалік Литовища. Військові одразу застерігають, війна тут не припиняється. Куля або ж міна може прилетіти будь-якої миті. А це ГП, а що? Це ЗУшка. А де? Ну, район Пєсок роботи. Хлопці кажуть, хочеш жити, будь ближче до землі. Позиційне протистояння – це коли кожен метр окопів з цього та іншого боку пристріляний. В основному працює калібр 14,5 і більше всього, що з танком і з оптикою, що нам ми ще такої не бачили. Тому що в темноту, при сильних вітрах там, і так метко бить, там реально сидить якийсь чувак, з яким учений шуткувати. Колоди в бліндажах посічені кулями, але й наші бійці налаштовані теж не на жарти. З дозволу вищестоящого керівництва ми тоді відповідаємо достойно. І все, тоді все прекращається, все затихає. І добу тишина, і дві. А ще хлопці розповідають, війна зараз йде з поправкою на погодні умови. Наразі це розмиті дороги і обмежена видимість. В обичну таку погоду ДРГ може працювати, тому що тумани і сніги, і при таких, тобто, глаза тяжело видивитися. Погода бажає кращого, на дворі нульова температура, мокрий дощ зі снігом, тому земля в окопах перетворилася на суцільне місиво. І ось в таких умовах нашим солдатам доводиться воювати і, власне, жити. Солдати жартують, тут не курорт, в окопах по коліно багнюки, у бліндажах сирість, житлову площу доводиться ділити з гризунами. Ну, криси, миші працюють. Вони ривали собі ходу, там де тепло, почали штопити. Почало підтікати. Та хлопці не нарікають. Тим більше, що серед бійців тут є й жінки, які не розкисають, ба навіть подають приклад витримки. Та нормально, сирість приберемо, болото теж. А так все добре, буржуйки є. Нормально. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер». 479 населених пунктів залишаються знеструмленими внаслідок ускладнення погодних умов. Найбільше на Дніпропетровщині та Полтавщині. На автошляхах Черкаської та Полтавської областей подекуди й досі затори. Заблоковано десятки автомобілів. Поліція прикриває рух задля роботи снігоприбиральної техніки. Рятувальники облаштовують пункти обігріву. Укравтодор обмежив проїзд великогабаритного та громадського транспорту у Дніпропетровській, Кировоградській, Полтавській та Черкаській областях. Всього протягом доби було надано допомогу в обслуговуванні понад 650
транспортних засобів, яких перебувало близько 1500 громадян. На сьогодні близько 900 транспортних засобів залишаються в обмеженому стані. У той же час їхні водії забезпечені всім необхідним. Власне, їх доправляють до пунктів відміру, забезпечують гарячими напоями та інше. Більше 400 людей застрягли на дорогах Кировоградщини. Більшість шляхів області стали непроїзними. Там обмежили рух усіх видів транспорту до поліпшення погодних умов. За останні дві доби надзвичайники витягли зі снігу майже сотню автівок, 4 рейсові автобуси та 2 машини швидкої допомоги. Схожа ситуація і на півночі Миколаївщини. Цієї ночі рятувальники дістали із заметів майже 20 автівок. На трасі Кропивницьке-Платонове майже весь транспорт опинився у сніговій пасті. Кочугури подекуди сягали метра. Вже сьогодні зранку забезпечено проїзд цією дорогою для легковиків. Залишається ускладненим рух у напрямку Одеси та на межі з Дніпропетровською областю. За прогнозами синоптиків, заметілі вируватимуть ще добу, тому водіям наполегливо радять утриматися від поїздок. Черкаська область оговтується після вчорашньої негоди. За останню добу там випала рекордна кількість снігу. Перемети подекуди сягали метра заввишки. Обласна служба автодоріг обмежила рух 2 ділянками місцевих трас. Загалом рятувальники за ніч звільнили зі снігового полону понад 500 автомобілів та рейсових автобусів. Деякі міжміські рейси досі скасовані. Непростою ситуація залишається і в самих Черкасах. Якщо основні магістралі після Хуртовини комунальники більш-менш розчистили, то до другорядних доріг і тротуарів вони ще не добралися. Рух транспорту деякими вулицями досі ускладнений. Через це черкаська мерія вирішила припинити навчання у школах уже до кінця року. В основному школи сьогодні перебувають там в стані вже святковому такому, тому як такого навчання вже немає, а діти можуть похворіти і застудитися. Тому для того, щоб зберегти якраз передусім здоров'я дітей, працюємо над такими рішеннями. В автобусі з пасажирами, який заїжджав на зупинку, врізався вантажний автомобіль. Це сталося у селі Щасливе на Київщині. Одній з пасажирок затиснуло та зламало ногу. Ще 5 людей дістали легкі тілесні ушкодження. Загалом минулої доби у Київській області сталося понад 100 дорожньо-транспортних пригод. Їх пов'язують із рясними снігопадами. На Волині Дощенту згорів автобус «Київ-Варшава». Пожежа сталася біля зупинки у селі Мар'їнівка Ковельського району. Про це повідомляє прес-служба ДСНС. На момент загоряння у салоні були 7 пасажирів, 3 водіїв. Вони самостійно залишили автобус до прибуття вогнеборців. Ніхто не постраждав. Займання гасили близько години. Причину пожежі наразі встановлюють. 3 людей загинули унаслідок ДТП у Туреччині. Аварія сталася у центральній провінції Кіршахір дорогою до столиці. Пасажирський автобус злетів з дороги і перекинувся. 35 людей отримали поранення, 6 з них у критичному стані. Серед загиблих одна дитина. Автобус їхав у сильний снігопад, однак достеменна причина аварії поки що невідомі. Інший автобус перекинувся біля Анкари. Там постраждали 20 людей. Загиблих немає. Ізраїль обстріляли ракетами з території Сирії. Атаку відбила система протиповітряної оборони. Ніхто не постраждав. За даними агентства САНА, у відповідь літаки ВПС Ізраїлі 1,5 години били ракетами по території Сирії. Кілька вдалося прихопити. Постраждали 3 сирійських військових. Також ізраїльські ракети пошкодили склад боєприпасів. В американському містечку Соу-Фолс літак упав на житлові будинки і загорівся. Одна людина, яка була на борту, загинула. Загалом пошкоджено 4 будівлі, 2 з них більше не придатні для проживання. Мешканців переселять у тимчасовий прихисток. Що це був за літак і чому упав, поки що невідомо. У поліції кажуть, що він пірнув носом у землю. Шатдаун не закінчиться, поки конгресмени-демократи не погодяться профінансувати стіну на кордоні з Мексикою. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. За його словами, фізичний бар'єр захищатиме США від поширення наркотиків, торгівлі людьми, а також від нелегалів. Очільник Сполучених Штатів заявив, не хоче бачити Україні учасників мігрантського каравану. Їх Трамп назвав поганими людьми та злочинцями. І висунув ультиматум, поки не буде згоди щодо стіни, уряд своєї роботи не відновить.
Я не можу сказати, коли уряд відновить роботу. Я можу сказати, що цього не відбудеться, допоки у нас не буде стіни чи огорожі, чи як вони хочуть її називати. Це одне й те саме. Це бар'єр від потоку людей, який ринув до нас Україну, від наркотиків. Також є у сучасному світі така проблема, як торгівля людьми. Ми важко працюємо, щоб спіймати цих торговців. Вони погані люди. Ми не можемо зробити цього без стіни. Індонезійці тікають із прибережних селищ, які зруйнувало цунамі. Люди остерігаються нового удару стихії. Це може призвести і до нового цунамі, попередили сейсмологи, які спостерігають за вулканом. Жителів попросили триматися щонайменше за 2 кілометри від Кракатау. Напередодні почав підійматися рівень прибережних вод поблизу села Самберджая. Місцеві кинулися навтьоки та виявилося, що це просто приплив. Уряд Індонезії створить новітню систему сповіщення про цунамі. Спеціальні надчутливі прилади стежитимуть за рухом підземних тектонічних плит і завчасно повідомлятимуть фізичні служби про наближення хвилі. На такі кроки країна наважилася після цунамі, внаслідок якого 429 людей загинуло, а понад 10 тисяч жителів залишились без даху над головою. Рятувальні служби продовжують пошуки зниклих безвісті. І знову до подій в Україні. Жінка та дитина, яких у Львові на вихідних збила машина швидкою, вже вдома. Їхнім життям нічого не загрожує. Тим часом медиків та водія відсторонили від роботи. Деталі інциденту розкажуть наші кореспонденти. Нині трирічна Злата вдома. Бавиться та охоче показує свої іграшки. Вона ж може бути. Давайте ховатись разом. Минулої суботи дівчинка разом із мамою опинилася під колесами швидкої. Про це стало відомо тільки після того, як відео з камер спостереження потрапило в інтернет. На цих кадрах машина швидкої по тротуару заднім ходом рухається у бік жінки та дитини. Збиває їх, але не зупиняється і продовжує рух. У паніці жінка підбігає до водія швидкої. Кричала, що дитина зупиніться, дитина під машиною. Вони зупинились, я хотіла вже витягувати дитину, а вони почали, машини просто почали рухатись вперед. Я знову почала кричати. Витягнула дитину з-під машини, медики вийшли. Я оглянула ручки, ножки, чи все рухається. Та після того, що скоїли відвести маму з дитиною до лікарні, медики відмовилися. Мовляв, поспішали на виклик. Єдине, запропонували, аби Злату оглянули на станції швидкої допомоги. Жінка відмовилася і сама поїхала до лікарні. Діагноз при поступленні був закриточерепно-мозкова травма. На наступний день дитинку оглянували наші нейрохірурги за відділенням. Діагноз нейрохірургічної патології було знято. Діагноз забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки. Бригади медиків та водія на роботі немає. На час службового розслідування їх відсторонили. Чи винен водій у тому, що наїхав на жінку з дитиною, коментувати не беруться. Інцидент був. Зараз ведеться розслідування. Будуть братися пояснення, оцінюватися всі факти. Ольга Великач уже звернулася із заявою у поліцію. Нині там вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Катерина Сирокова, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. На Миколаївщині перевізники взялися самотужки ремонтувати трасу. Як люди дійшли ідеї збирати гроші, з'ясовували мої колеги. Траса H14, ділянка Восіяцьке-Миколаїв. Водіям сюди без запаски краще навіть не їхати. Нерви здали у перевізників кількох областей – Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської. У соціальних мережах оголосили про збір коштів. Вирішили, якимсь чином допомогти цьому напрямку, спасти наші машини, наші нерви, наші гроші, наші кармани, для того, щоб засипати самі великі ями, хоч яким чином, щоб ці машини переїжджали, перепригували ці ями. Це стало великим страхіттям і нашою щоденною проблемою. До акції долучилися перевізники, підприємці, водії, які вимушені їздити цим напрямком. Уже зібрали понад 600 тисяч гривень. Закупили щебінь і тепер самотужки засипають метрові ями. Це наша артерія життя, яку тут, я думаю, не одне покоління їздить на цей Миколаїв, на юг, всі машини, всі області, починаючи від Кіровограда, якщо взяти ближайшу область, і закінчує Сумами, мабуть.
Є люди небайдужі, які з Харкова взагалі сюди не їздять, ну, виділяють кошти, хто скільки може. Домовилися в Софіївському кар'єрі за щебінь, пішов на зустріч власник кар'єру, на даний момент зробив дуже актуальну ціну. Водії допомагають чим можуть, хто грошима, хто транспортом. Засипають дорогу, я ж говорю, збирали гроші. Ну як, ми здавали гроші для того, щоб улучшити процес цей, щоб було, можна було їздити. Вже ж невиносимо їздити, вже такі дороги, що я ж говорю, страшне діло. Вже і машини на бок переворачували, прицепи, я ж говорю. А толку ж ніякого, движення ніякого немає. Обіцяють людям, обіцяють, я ж нічого. За зібрані кошти планують засипати щебенем 20 кілометрів найбільш розбитої дороги України. А от у службі автомобільних доріг Миколаївської області вважають, що зусилля людей марні. Мовляв, фури швидко виб'ють щебінь. Що ж до капітального ремонту ділянки між Востіяцьке та Водяно-Лорине, то цим займаються. Тендер вже проведений, переможці визначені. Техніку ж виведуть, коли буде сприятлива погода. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал Інтер, Миколаївська область. Відірвані від цивілізації. У селі Веренищо на Львівщині немає ані продуктової крамниці, ані школи, ані лікарні. Маршрутки туди теж не їздять. Тому по хліб людям доводиться йти пішки щонайменше 5 кілометрів. Про виживання у забутому селі розкажуть наші кореспонденти. Село Верини на Львівщині підпорядковане двом райадміністраціям – Жовківській та Кам'янко-Бузькій. Із Кам'янки-Бузької ходить автобус-школярик та маршрутка. А ось жителям іншого району дістатися до Жовкви чи сільради нічим. Маршрутки тут не бачили вже 16 років. У Веринах немає продуктового магазину. Щоб купити хліб, людям треба пішки дійти до найближчого села Туренка. А це 5 кілометрів. Щось купити в магазині чи щось. Просить, щоб хтось завіз або щоб діти привезли, бо інакше не проживеш тут. Немає ані аптеки, ані медсестри. До лікаря люди їдуть у район. На маршрутку можуть сісти тільки у сусідньому селі. На швидку у селі можна не розраховувати. Нам мала укропом облилася, ну то ми чоловік на роботі. Я дзвоню до чоловіка, чоловік поки приїхав, поки малу стою, бо на швидку навіть не розраховували. До сусіднього села Туренка люди переважно дістаються велосипедом. Свого двохколісного листоноша Галина Білецька залишила вдома. Їздити зимою заборонено технікою безпеки. За пресою та пенсією тричі на тиждень жінка ходить польовою дорогою. До поштового відділення та Боянецької сільради 8 кілометрів. Там по дорозі є пенсіонери, йду гріюся, мене відогрівають, дають чай. Ну, а як ви думали? І там всі одинокі пенсіонери. Галю купи олії, Галю принеси, Галю ще ліки навіть передають мені. Сільський голова Веринів каже, не один десяток звернень написав чиновникам. Ну, якщо у нас відкрити маршрут Кам'янка-Бузька-Жовква чи Кам'янка-Бузька-Львів через село Верене, то ми будемо мати дуже багато людей, тому що там йде село Батята, чи велике село, Красичин, Жалдець, Верене одні другі, Туринка, В'язова. Ну, є для привізника зацікавленість повинна би бути. Погана дорога – одна з причин, чому немає сполучення із Веринами, пояснює чиновниця Жовківської райадміністрації. Каже, навесні планують її відремонтувати. Щоправда, грошей у місцевому бюджеті на новий асфальт немає. Та й маршрутка у Верини – компетенція обласної ради. Кажуть, що при проведенні конкурсу будуть мати розмову з перевізниками і будуть туди запроваджувати маршрут. Тому що ми хочемо, щоб відновили, і цей маршрут був. Тим часом обласні чиновники переконують, проблему мають вирішити у районній адміністрації. Не бачимо потреби відкривати додатковий маршрут на Львів. А ми це бачимо як відкриття внутрішньорайонного маршруту. Допоки чиновники між собою вирішують, хто має організувати маршрут у Верини, селяни й надалі щодня долають десятки кілометрів, щоб дістатися до цивілізації. Христина Гашенко, Лариса Зубенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Перетворити пластик на пальне тепер можливо завдяки спеціальній машині, яку розробив французький винахідник. З його допомогою інженер сподівається подолати проблему забруднення світового океану. Як працює дивотехніка та скільки тонн пластику вже вдалося переробити, знає Єлизавета Журавель. Не викидати пластик, а використовувати його повторно та ще й з користю. Французький винахідник Крістофер Кос спроєктував пристрій, який здатен переробляти пластик на паливо. Для створення дивотехніки йому знадобилося кілька місяців та чимало помічників. В основі механізму – процес розкладання пластику під дією високої температури.
Основна функція мого винаходу має назву піроліз. Ми вставляємо пластик в отвір і розпечені гвинти, температура яких 450 градусів за Цельсієм, починає буквально давити предмет, у результаті чого пластик розкладається на пластмасові молекули та перетворюється у легкий вуглеводень. Після такого надскладного процесу у резервуар потрапляє уже готовий до використання дизель. Щоб отримати 1 літр пального, механізм має переробити до 1 кілограма пластику. А за місяць міні-установка здатна переробити до 10 тонн сміття. У такий спосіб розробник сподівається зменшити кількість відходів, які щорічно потрапляють не тільки на сміттєзвалище, а ще й до світового океану. Без сумніву, винахід має свою цінність. І я, як представник екологічної організації, можу запевнити, після надходження механізму у вільний продаж, людство приділятиме більше уваги проблемі перероблення пластику. Щороку на планеті виробляють більше 200 мільйонів тонн пластику. 8 тонн з них опиняються у морях та океанах, убиваючи тамтешніх морських мешканців. Прогнози вчених невтішні. Якщо людство не припине викидати непотріб у воду, то до 2050 року пластику в океани стане більше, аніж риби. А тому саме такий пристрій, на думку Крістофера, зможе вирішити проблему світового масштабу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Північна та Південна Кореї символічно з'єднали свої залізниці. Церемонія відбулася у прикордонному місті Кесон на боці КНДР. На станцію прибув спеціальний поїзд із сотнею делегатів із Південної Кореї. Серед них – чиновники Міністерств транспорту і у справах об'єднання. КНДР представили їхні колеги з відповідних відомств. Сторони ще у жовтні домовилися про воз'єднання залізничного та автомобільного сполучення. Проте до початку фактичних робіт ще далеко. КНДР досі під санкціями через ядерну та ракетну програми. В Індії відкрили найдовший у країні залізничний та автомобільний міст. Переправу завдовжки майже 5 кілометрів спорудили через річку Брахмапутра у східному штаті Ассам. Заклали міст іще 2002 року для підвищення обороноздатності країни на кордоні з Китаєм. Він дасть змогу швидше доправляти військових на інший берег. Крім того, у разі потреби на нього можуть сідати винищувачі. Другий щорічний фестиваль китайських ліхтарів стартував напередодні у французькому місті Гаяк. Цьогоріч організатори поставилися до свята ґрунтовно. Вони побудували та прикрасили різнобарвними ліхтарями копії старовинних храмів періоду династії Тан і відтворили зразки предметів тогочасного побуту. Завдяки цьому відвідувачі можуть повернутися на 1000 років назад і побачити, як жили у давньому Китаї. Я була у Берліні та Лондоні на фестивалі ліхтарів, але це місце просто неймовірне. Усі споруди такі унікальні, і кожна світиться якось по-особливому магічно. Понад 7 мільярдів подарунків цьогоріч роздав Санта-Клаус і повернувся на Північний полюс. Про це повідомило об'єднане командування аерокосмічної оборони Північної Америки, яке стежить за пересуванням чарівних саней Бородання. На своєму сайті спостерігачі вже розмістили відео приземлення оленів біля домівки різдвяного дідуся. Понад 60 років тому одна з американських газет випадково опублікувала номер Центру військових операцій США під написом «Контакти Санта-Клауса». Відтоді діти щороку телефонують за ним, щоб дізнатися, де зараз їхній улюбленець. Маршрут Санти, звісно, вигаданий, а на дзвінки відповідають військові волонтери. Вірте в чудеса, вони завжди трапляються. Вже о 17:40 Олексій Фадєєв підіб'є перші підсумки дня. Я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось на Інтері.